Сьогодні у форматі першого тесту плюс ми будемо з'ясовувати, чому ж Volkswagen Golf так сильно асоціюється у мене з німецьким словом Ordnung і який все-таки Golf вибрати. Взяти бензинову версію, дизельну, з роботом чи із механікою. На прикладі нашого сьогоднішнього тестового Volkswagen Golf із 2-літровим дизелем TDI, який дефорсовано до позначки у 110 кінських сил і 250 номів, ми бачимо, що робот – це дуже непоганий варіант, дуже непогана трансмісія, але вона має дуже суттєвий мінус. Вона на 16 тисяч гривень дорожча за механічну коробку передач. Але робот вміє захищатися. Він висуває на свій захист цілий перелік аргументів. І аргумент номер один – це, звичайно, швидкість. Справа в тому, що у дизеля дуже вузенька планка обертального моменту. З 1500 до 4000 обертів. І аби триматися в зоні максимальної тяги, доводиться часто перемикатися. Так ось, робот порається з цим значно швидше, ніж водій із механічною коробкою передач. Особливо, якщо робот стоїть у спортивному режимі. Ще один аргумент на користь робота – це економічність. Дизель сам по собі економічний, а з роботом він вміє спалювати ще менше. Особливо, якщо перейти в економічний режим, робот зможе спалювати на декілька сотень грам менше, ніж машина із механічною коробкою. А ще я в захваті від того, як німці попрацювали над звукоізоляцією. Нечутно не тільки дизельного двигуна, який зазвичай є першою скрипкою, нечутно ні аеродинаміки, ні підвіски. В скло додали ще один шар звукоізоляції. Таким чином тиша в салоні абсолютна. А ще Golf, незалежно від двигуна і трансмісії, може похвалитися зразковою підвіскою, тому що вона може бути і дуже комфортною, і з іншого боку дозволяє тобі прохопити динамічно декілька віражів, особливо якщо попереду серпантин, і отримати певну дозу адреналіну. Частково, може, цей комфорт забезпечується за рахунок високої гуми, але, знову ж таки, характер у цієї машини все ж таки є. Хоча, звичайно, бувають моменти, коли я жалкую, що це не механічна коробка передач. Особливо, коли різко стартуєш зі світлофора. У нормальному режимі робот настільки обережно і повільно підводить щеплення, настільки сильно їх береже, що здається, що за кермом сидить дідуган років у 80. Звичайно, коли машина набирає темп, перемикання вже стають блискавичними. Ти розумієш переваги DSG. Але під час рушання з місця відчуваються певні затримки. Хоч імпортери підкреслюють, що у порівнянні з попередником новий Golf майже не подорожчав, все одно 2-літровий наш турбодизель в базовому виконанні коштує 213 тисяч гривень. Це не такі вже й маленькі гроші, а якщо додати сюди ще й робот, то доведеться викласти додатково іще 16 тисяч. Але, як на мене, навіть у Гольфа є недолік, може один, але він є, це стосується його екстер'єру. Машина ззовні виглядає, як на мене, занадто скромно, до того ж часто її можна сплутати із молодшим братом. Проте, якщо ви зазирнете до салону, то побачите, що увага до деталей тут просто неймовірна. Та й рівень якості такий, а який би підійшов навіть машинам значно дорожчим. Як на мене, Golf і досі лишається еталоном з точки зору поведінки і особливо підвіски, яка ковтає абсолютно все. І в цьому сенсі різниця між бензиновими і дизельними версіями насправді мінімальна. Вам просто треба зрозуміти, чи потрібен вам дизель, чи будете ви наїжджати мінімум 30 тисяч кілометрів на рік, аби окупити дизельний двигун. Бо якщо ні, то варто подивитися на бензинові машини, наприклад, на 1.2 TSI у 105 кінських сил, який з роботом на 15 тисяч гривень дешевший, а для цієї машини 15 тисяч – це річний запас палива.
Але якщо ж ви думаєте, що Гольф невиправдано дорогий, то запитайте тих 29 мільйонів власників ось цієї моделі, які купили Гольф з 1974 року. До речі, 286, 287, 288. З вами був перший тест плюс. Побачимося у наступних 299 секундах.